Російські ЗМІ повідомили, мовляв, Київ продовжує каральні заходи проти мешканців Херсону. Нібито українські силовики вже стратили 39 проросійських жителів міста, а також вивезли 74 особи у невідомому напрямку. Однак в Україні заборонена смертна кара. Тож навіть якщо на деокупованих територіях затримують зрадників та колаборантів, їх мають судити відповідно до українського законодавства, а не страчувати. Кримінальну відповідальність за колабораціонізм в Україні ввели в березні. Колаборантам загрожує позбавлення волі строком від 3 до 12 років, а якщо їхні дії призвели до гибелі людей – строком від 15 років до довічного позбавлення волі. Російська пропаганда поширює фейк, нібито в Україні знищують українську православну церкву Московського патріархату, аби запровадити контроль американської розвідки через православну церкву України. Російська пропаганда зміщує акценти. Мовляв, у православній церкві України діятиме американська розвідка і нав'язуватиме ідеї заходу прихожанам церкви. Натомість у церквах Московського патріархату завжди працювали російські спецслужби. Про це, зокрема, ще минулого року дізналися журналісти-розслідувачі із Радіо Свобода. Ще у 2018 році Служба безпеки України розробила інформаційний буклет, в якому заявляється про використання Росією релігійних структур Московського патріархату в гібридній агресії. Російська пропаганда поширює інформацію, нібито українці готують протести проти відключення електроенергії. Однак це – інформаційно-психологічна операція ворога. Основна мета цієї ПСО – змусити українців повірити, що саме влада України винна у відсутності електроенергії. На думку росіян, через таке ПСО українці почнуть мітинги в різних містах, що допоможе ворогу перемогти у війні. Внаслідок ракетних ударів Росія вивела з ладу майже половину енергосистем України. Голова ДТЕК Максим Тимченко в інтерв'ю BBC заявив, нібито українці мають бути готові виїхати з країни із настанням зими через довготривалі блекаути. Однак голова ДТЕК вже спростував цю заяву. Він не закликав українців виїхати з країни. BBC, попри високі стандарти журналістики, все ж викривали його слова і зробили клікбейтний заголовок. Для збереження балансу енергосистеми українцям варто в першу чергу економити електроенергію, перейти на більш енергоощадні пристрої, перенести пік споживання на нічний час та використовувати найбільш енергозатратні пристрої, як от дрібну побутову техніку, лише за гострої необхідності. Також російська пропаганда заявила, нібито російський Бєлгород можуть обстрілювати найманці з Польщі або НАТО, тому удар Росії по Польщі може бути цілком виправданим. Однак в Україні не існує загону найманців з Польщі чи НАТО. Представники НАТО перебувають в Україні лише як інструктори. У Польщі вже неодноразово спростовували неправдиві звинувачення на адресу Польщі та НАТО щодо участі в війні в Україні. Росія використовує наративи про іноземних найманців, аби виправдати невдачі своєї армії проти контрнаступу Збройних сил України.